Чергові військові навчання у Білорусі, щоправда, без участі росіян цього разу. Відповідний наказ видав самопроголошений президент країни Олександр Лукашенко. В найкоротші терміни війська мають здійснити марш до призначених районів. Тренуватися білоруська армія планує з важкою технікою та авіацією різних типів. Що означають ці навчання? Чи несуть вони загрозу? І взагалі, яка зараз ситуація на північному кордоні? Про все це ми поговоримо із Юрієм Повхом, речником об'єднаного прес-центру сил оборони північного напрямку. Пане Юрію, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Вітаю, пане Олександре. Отже, розпочнемо з того, про що я щойно сказав. Як би ви прокоментували ці навчання, про які оголосив Лукашенко? Там, чи несуть вони для України якусь потенційну загрозу? Це насправді називається перевірка готовності військ, яку оголосив самопроголошений президент сусідньої країни. Будь-яка активність, військова активність ворога біля кордонів, в глибині оперативній, вона завжди несе певну небезпеку. Це небезпека може бути всією нинішньою, тобто миттєвою, а також відкладеною у часі. Подібні навчання, вони закладають певні механізми для кращого функціонування військової машини. Так само можна говорити і про постійні мобілізаційні заходи, які здійснюють ворог, союзник ворога, Збройні сили Білорусі. Протягом року вони постійно відпрацьовують питання мобілізації як в сфері військкоматів своїх, так само і проводять навчання з місцевою владою. Все це достатньо активно висвітлюється в пресі. Тобто ми бачимо наявний комплекс заходів військового та парамілітарного призначення, який повинен вплинути і на психологічний стан наш, і відтак підняти психологічний стан білорусів і їх. Але чи є дані? Чи правильно, да, друзів, союзників і так далі. Але ми вже маємо лютий 22-го року і такі, скажімо так, тілорухи, вони не сильно впливають на загальний психологічний, емоційний і стан бойової готовності Збройних сил України. А щодо білорусів, чи є якісь дані, який у них морально-психологічний стан? Чи готові вони в разі чого йти воювати? Таку інформацію вправі надавати в першу чергу наші розвідувальні органи. Те, що ми маємо з відкритих джерел, так, там повний одобрямс ситуації у Білорусі, але ж ми повинні розуміти, що ми маємо справу з тоталітарною державою, в якій немає свободи преси, в якій припиняються будь-які витоки об'єктивної інформації. Тому говорити про те, що там от прямо всі підтримують як один пана Лукашенка, навряд чи. Тим більше події 20-го року, це яскраво дивимо. Загалом, якщо говорити про оперативну ситуацію станом на зараз на північних кордонах наших, яка вона? На Волинському та Поліському напрямках оперативна ситуація суттєвих змін за останній час не зазнала. Ознак створення ударних угруповань ворога не виявлено. На превеликий жаль, наш ворог проявляє активність на Сіверському та Слобожанському напрямках. За останній час там від обстрілів, а також авіаційних ударів постраждало близько 20 населених пунктів. Пане Юрію, дуже дякую вам за інформацію. Я нагадаю, це був Юрій Повх, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони північного напрямку.